Російські окупанти стягують інженерну техніку до тимчасово окупованого Маріуполя. Про це повідомляють активісти українського спротиву. Ворог у військових цілях використовує Маріупольський металургійний комбінат імені Ілліча та, ймовірно, планують будівництво нової військової бази. Про ситуацію в Маріуполі докладніше ми поговоримо з Петром Андрющенком, радником міського голови. Пане Петре, я вас вітаю. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Петре, от ви повідомляли нещодавно, що окупанти стягують до Маріуполя інженерну техніку. Розкажіть, які припущення, що саме вони там збираються будувати? Мова йде про нові військові бази саме, чи швидше про укріплення траси Донецьк-Маріуполь або якихось інших логістичних об'єктів? Тут все одночасно. Ну, по-перше, вони готуються до будівництва великої транспортно-логістичної бази в районі станції Маріуполь-Сартировична. Зараз тривають до того підготовки і бюрократичні всякі перепони. Вони устраняють, готують документи, затверджують плани. Однак потрохи почали стягувати техніку. Нема сумніву ніякого, що воно так і буде. Враховуючи те, що вона знаходиться і буде знаходитися поруч з сортировочною станцією залізничною і з комбінатом Ілліча, по суті, який, в принципі, перетворено росіянами на величезну військову базу на сьогоднішній день, стає зрозумілим, що це дуже приваблива для них історія, дуже приваблива для них розвиток подій і будівництво такої бази з їх логістичними планами щодо, принаймні, запуску залізниці. Це перше, для чого, через що збільшується. Також одночасно цим ми фіксуємо зараз те, що десь на кордоні Запорізької і Донецької області почалось нове будівництво, зокрема, оборонних споруд, і, зокрема, вони зводять певні фортифікації, певні логістичні шляхи, зокрема, мости. Бачимо, фіксуємо перевезення різного устаткування, зокрема, для будівництва мостів і для будівництва подібного роду інженерних споруд. Зараз якраз намагаємося встановити, що саме іде, з якою метою, тому що є в нас певні, скажімо, гіпотези, ну, треба їх поки що перевірити. Це пов'язано так само і з військовою, і з цивільною логістикою, тому що, в принципі, всю логістичну мережу на сьогоднішній день росіяни намагаються подвійно використовувати і цивільна призначення всієї цієї інфраструктури. Це не для того, щоб спростити ситуацію людям, а скоріше для того, щоб додатково захистити військові об'єкти і військову інфраструктуру. І так само ми спостерігаємо певні роботи, які проводяться на сьогоднішній день на трасі Маріуполь-Донецьк, на ділянках трасі між Маріуполем і Волновахою, в першу чергу, там, де знову сходяться військово-логістичні шляхи, якими забезпечуються в напрям Волновахи, які забезпечуються напрям Вугледару і Курахова, які заїжджають з Ростова-на-Дону. Но там проводяться певні достатньо великі роботи з облаштування і укріплень додаткових, і забезпечення логічних стоянок, і таке інше, знову ж таки, для військових цілей. Тому через все це, через цей комплекс ми спостерігаємо і бачимо, і говоримо про значне збільшення інженерних підрозділів різного роду саме на території Маріуполя, Маріупольського району. Угу. Раніше також була інформація, що росіяни там будують залізницю, нібито Таганрог, Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь. Вам відомо, на якій стадії ці роботи і яка їх кінцева мета – з'єднання з Кримом? Ну, фактично так. Якщо казати про кінцеву мету, то з'єднання з Кримом, ну, головне – повне залізничне забезпечення лінії фронту, по-перше, незалежності від Кримського мосту, не просто як альтернатива, а просто абсолютно незалежна гілка забезпечення значної ділянки фронту по Донецької і Запорізької області. На якій стадії? На стадії майже кінцевого, майже запуску, тобто в районі селища Маловодне, там, де єднається оця залізниця, яку вони добудували, частично полагодили, частично добудували. Вона єднається з існуючою залізничною колією Маріуполь-Волноваха. І, ну, в принципі, ми між собою кажемо, що ми вже рахуємо на години. Тобто ось-ось, думаю, що цього місяця, на жаль, ми побачимо перші потяги, які з Ростова приїдуть або в Волноваху, або в Маріуполь. І тут дуже легко зрозуміти, що за цим буде далі. Далі вони дуже багато анонсів роблять щодо будівництва залізниці від Маріуполя через Бердянськ і далі. Аж до Крима. Це все не відповідає дійсності. Тут немає навіть підготовки до будівництва цієї залізниці. Але інакше. Є великі залізничні два вузли – Волноваха, потім іде Вугледар. І через ці залізничні вузли, в принципі, вже з'єднана
фактично Донецька область за Кримом. Тобто там далі йде селище, місто Розівка, Запорізька область, Бердянськ, так само Токмак, Мелітополь і далі Крим. Тобто фактично сам Вугледар і Вугледарські вузли, які на сьогоднішній день через висоти контролюють Збройні Сили України, тобто ми контролюємо, він стає набагато привабливішим, і ми очікуємо, що в тій точці може бути погіршення ситуації на фронті, принаймні збільшений тиск росіян, якщо вони запустять залізниці. Пане Петре, дуже вам дякую, що приділили нам трохи часу. Я нагадаю, з нами був Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Ну і